виступу, і частково підтвердження цим своїм думкам я отримала сьогодні при нашому виступі. Можливо, почнемо з такого доволі прозаїчного аспекту, оскільки волею долі так, напевно, сталося, що один з навчальних курсів, який я зараз читаю в університеті Шевченка, має назву «Історія слов'янської філософії». Отож, тематика, яку ми сьогодні розглядаємо, є безпосередньо предметом мого дослідницького інтересу. І, очевидно, я в цій аудиторії одна з тих людей, котра найбільше в цій тематиці заангажована. Отож, традиційно на розсуд студентської аудиторії пропонуються три філософські культури – це, власне, чеська, польська і болгарська. Відповідно, оскільки я вже з цією тематикою працюю понад 10 років, я спробувала вибрати для розгляду студентської аудиторії найбільш такі репрезентативні філософські традиції. І мені би хотілося поділитися методологічними міркуваннями ось якого плану. Сьогодні в цій аудиторії звучало декілька імен, декілька прізвищ, які вважаються, скажімо так, засновниками так званого проєкту слов'янської філософії. В доповіді Сергія Львовича звучало прізвище Івана Марчука, прізвище Дмитра Чижевського. Я би хотіла доповнити прізвищем Клима Ганкевича. Отож, у нас є три персоналі – це Клим Ганкевич, Іван Марчук та Дмитро Чижевський, які, по суті, закладають доволі такий цікавий, неординарний проєкт слов'янської філософії. Відтак, багато міркуючи над тими питаннями, мені здається, що справді цей проєкт, він працював максимально в межах тих часових рамок, коли він з'явився. Тобто, дійсно, працюючи з студентською аудиторією і працюючи з сучасною філософією, виявляється, що доволі складно втиснути кожну з філософських культур, перелічених слов'янських народів, точніше, кожну з філософських культур в рамках слов'янської філософії. Тобто, так чи інакше, польська культура чи польська філософія, вона буде відбуватися з цього канону. Так само буде стосуватися Чехії, тому що, як на мене, найбільш можливо адекватним підходом до вивчення цих країн, дійсно, можливо, буде підхід в ракурсі саме філософії країн Центральної Європи. Чому? Наведу декілька міркувань. Наприклад, коли ми розглядаємо витоки чеської філософії чи краківської, чому я їх об'єдную разом? Тому що ми маємо перед собою 14 століття і маємо дві дати. 1348 рік – це рік заснування Карлового університету або ж Пражського, і, власне, 1364 рік заснування Краківської академії. Відтак, коли ми спробуємо подивитись на ті культурні імпульси, які наснажували обидва університети, ми побачимо, що з одного боку це будуть імпульси із Франції, тобто це буде Паризький університет, з іншого боку це буде Оксфордський університет і, власне, ці ідеї вільнодумства, ідеї реформаторства, які будуть продукуватись Джоном Викліфом, і, безперечно, це будуть італійські впливи, і я дала би ще голландці. Тобто, фактично перед нами абсолютно інший контекст, в якому формується філософія, наприклад, Чехії і філософія Польщі. Тобто, якщо порівнювати, наприклад, зі східною філософією, маю на увазі українців і росіян, ми маємо зовсім інший контекст. Отож, безперечно, тоді дійсно руйнується ця певним чином схема, котру пропонує там Ярчук і Чижевський. І з іншого боку, саме підхід до цих країн, як країн Центральної Європи, дає нам можливість побачити то все розмаїття впливів, які формують, власне, і філософію в Польщі, і філософію в Чехії. Відтак, ми можемо вказати ще на один дуже важливий, як на мене, момент – це так звані міжфілософські зв'язки. Оскільки слово «слов'яни» сьогодні трошечки вже набуло такого негативного контексту, то я буду просто говорити «чешсько-польські» чи «польсько-чешські зв'язки». Достеменно відомо, що, наприклад, одні з перших професорів Пражського університету, факультету філософського або ж факультету вільних мистецтв – це були поляки, наприклад, Матеуш із Кракова. А якщо ми говоримо, знову ж таки, про Краківську академію, там так само було багато чужинців. І, відповідно, ці, скажімо так, зв'язки, вони розвивалися якраз на рівні університету. Таким чином, дійсно, ми бачимо, що потрібен специфічний підхід до вивчення філософії цих зазначених вищих країн.
Другий аргумент, який би я хотіла навести, точніше, це друга настанова, я буду в ній спиратися на Чижевського, тому що справді ця людина на початку ХХ століття зробила дуже багато для осмислення і для зібрання докупи слов'янської філософської спадщини. І тут мені імпонує його наступна думка, коли він пише, що дійсно інтелектуальні здобутки представників слов'янських країн, вони не представлені в європейському культурному просторі. Тому так само, мені здається, актуальна думка, дійсно, що на сьогоднішній день ми повинні спробувати представити філософію країн і Центральної Європи, і Східної Європи таким чином, щоб ми бачили, що чимало тих ідей, котрі з'являються на теренах цих країн, вони виникають не випадково. Але є проблема, на яку вказує Чижевський ще на початку ХХ століття. Цю проблему він артикулює наступним чином. Ситуація полягає в тому, що дуже часто трапляється так, що ми, слов'яни, нехай буде так, дуже часто знаємо про філософію німців, про філософію британців, але ми не знаємо, наприклад, чим займаються наші шановні брати поляки. Хоча якщо ми пошукаємо, скажімо так, промоніторимо, наприклад, сучасний стан, які теми є актуальними в польській філософії, то мені здається, спробую не помилитись, доволі цікаво є філософія Сходу, як один з найбільш таких продуктивних напрямків і так далі. Тобто, та теза, котру задекларував Чижевський понад 100 років тому, що немає зв'язків між країнами-сусідами, вона залишається і сьогодні. Чи коли, наприклад, я апелюю до студентів, кажу, ну назвіть мені хоча б діячів культури Польщі чи Чехії, цей перелік імен виявляється дуже малим. Тобто, якщо відносно Польщі ми ще можемо назвати режисерів, там, письменників, то коли кажу про Чехію, ну добре, коли назвуть, наприклад, Карла Чапа. Але це дуже абсолютно одиничні вияви. І, власне, третій аспект. Тобто, ще раз наголошу, що справді у нас відсутня оця міжфілософська комунікація, а саме ця комунікація, на мою думку, вона дає можливість нам побачити контекст розмислів, контекст постання і функціонування тих чи тих ідей в певній країні, ну, які є предметом нашого розгляду. І третій момент. Також він підтверджує вище сказане. Предметом мого інтересу були навчальні курси, які читаються в країнах, які я вже перелічила, в Чехії, в Польщі, в Україні, які стосуються ближніх сусідів. Яка виявилася закономірність? Перше. Найбільш поширений курс, який читається, це, власне, російська філософія. Це можуть бути різні варіації. Здається, я дивилася там і Варшавський університет, і Краківський, є різні варіації. Тобто це може бути, наприклад, не, скажімо так, цільний курс російської філософії, це можуть бути якісь спецкурси. Наприклад, російська філософія кінця 19-го, початку 20-го століття, чи, наприклад, там, я не знаю, якісь окремі персоналі. В Чехії та ж сама ситуація. Тобто, що ми бачимо? Переважно вивчається російська філософія. Скажімо, про українську філософію, я так думаю, практично невідомо, або відомо дуже мало. Один із курсів, який я знайшла в Польщі, не хочу помилитися, який це університет, курс мав назву «Філософія чужинців у Польщі». Є такий курс, зараз не скажу, який це університет, але принаймні в межах цього курсу, наприклад, досліджується вплив чеської філософії, наприклад, Яна Коменського на польську філософію. Тому ось такі декілька зауваг, які я би хотіла викласти на початку. Далі я буду говорити більш ємкіше і коротше, але я, ну, власне, відносно теми, яка була заявлена, але хотіла би згадати ще одну тезу, яка логічно випливає з попередніх доповідей. Справді, великою мірою певний заангажований погляд на слов'янський світ ми маємо завдяки тому, що німецька філософія в 19 столітті задає стандарти філософування. Власне, тут вже йшлося про те, що дійсно німецька модель університету в 19 столітті стає домінуючою. І до певної міри є така розхожа фраза, що погляд на слов'янство сформували німецькі професори. І до певної міри ми є залежні від цього погляду. Тому своєрідною такою логічною, можливо, логічною думкою, яка продовжить це міркування, буде теза про те, що, оскільки тема в мене чеська філософія, що дійсно слов'янські і німецькі елементи, дійсно, це два такі елементи, які постійно в історії
Чехії – це два такі протиборствуючі елементи. Отож, почну з 19 століття і, власне, буду апелювати до періоду 40-х років 19 століття, коли, як пишуть дослідники, з 1244 по 48 рік були, скажімо так, наявні публічні дискусії відносно теми, яка доволі така була актуальною на той час. Це були дискусії відносно того, чи правомірне існування німецької філософії на чеських теренах. І от, власне, саме в контексті цих дискусій і з'являється таке поняття, як чеська філософія. Отож, тема, яку я заявила, це чеська філософія 19-20 століть у пошуках власної ідентичності, дійсно може бути проаналізована крізь декілька основних точок. Отже, чеські дослідники вказують на те, що власна чеська самобутня національна традиція, вона починає формуватися лише наприкінці 19 століття. Які тут є причини і які тут передумови? Насамперед зауважу, що дійсно, коли ми говоримо про такий народ, як чехи, то на противагу багатьом іншим слов'янським народам, це, по суті, є малий народ. Отже, це проблема малого народу. Відтак, дійсно, сьогодні вже звучала теза, як ми маємо, який ми маємо використовувати методологічний підхід для того, щоб дослідити історію, філософію такого малочисельного народу. Спробую скористатися відповіддю, яку дають сучасні чеські дослідники. В 1912 році в Празі вийшла збірочка, яка має назву «У пошуках чеської філософії». В принципі, вона присвячена великій кількості питань. Тут є і історичний аспект, і є, власне, сучасний аспект. Але одна з перших тез, яка задекларована в передмові цієї збірки – чеська філософія існує. Чеська філософія є, незважаючи на всі різні інтерпретації. Отож, повертаючись до кінця 19 століття, зауважу, що дійсно, чому цей період вважається знаковим не тільки для чеської філософії, але й для чеської культури. Тому що це так званий переломний період в історії Чехії, період, коли попередня ідея панславізму, вона вичерпала, скажімо так, свій евристичний потенціал. І, відповідно, це період, коли чехи проходять різні періоди, скажімо так, вони переживають або ж продукують спочатку концепцію мовного націоналізму, це концепція Йозефа Юнгмана, потім з'являється концепція політичного націоналізму, яку обстоює Бернард Больцано. Проте виявляється, що наприкінці 19 століття складається така ситуація, коли постає необхідність по-новому продумати підстави існування взагалі чеського народу. І тут ми якраз знаходимо доволі для нас важливий момент, тому що в 90-ті роки 19 століття в Чехії започатковується так званий феномен, так звана суперечка про смисл чеської історії. І ось тут ми можемо сміливо говорити, що ця суперечка, вона триває досі. Чому? Її реактуалізація пов'язана з тим, що чехи постійно намагаються дати відповідь на питання «Так хто ми такі?». Власне, тут я би згадала дуже промовисту назву, яку дав в своїй роботі Ян Паточка. В нього є така невелика праця під назвою «Хто такі чехи?». «Цою слову чеші». Тобто, власне, це питання самототожності, питання ідентичності – це те питання, яке, власне, над яким міркують чехи впродовж двох останніх століть. Відтак, якщо коротко давати відповідь на це питання, дійсно ми можемо сказати, що що доволі цікавою і оригінальною відповіддю на це питання стає концепція філософії чеської історії Томаша Масарика. Власне, на межі 19-20 століть саме Масарик обстоює такий певний міфологізований і романтичний підхід до розуміння чеської нації. Хто такі чехи? З точки зору Масарика, чехи – це є малий народ на теренах Європи. Яким чином він пояснює, обґрунтовує, так би мовити, їхнє місце на карті Європи? Він користується доволі таким цікавим підходом. Він каже, що, в принципі, місце Чехії на карті Європи, воно визначено провидінням. І фактично от саме за такий певний, скажімо так, релігійний підхід Масарика і критикував. Але
На той час ця концепція була дуже важливою, тому що вона змогла показати, обґрунтувати певну міфологему чеської нації, показати місце цієї нації на теренах Європи. І на основі, скажімо так, цих ідей, які Масарик буде згодом розгортати, він будує так звану концепцію малих справ. Тобто кожна людина, котра є, скажімо так, кожен чех, він має будувати свою державу, спираючись на цю концепцію малих справ. Тобто кожен на своєму робочому місці з цією повнотою відповідальності має відповідати і за своє життя, і за свою роботу. І лише власними спільними зусиллями ми можемо витворити чеську державу. І ось тут я би хотіла зауважити, що справді з одного боку Масарик він створює певну таку міфологему. Дійсно це так. Чому? Тому що, по-перше, він спирається на, скажімо, таку дещо також романтизовану концепцію чеської нації, яку пропонує Фратішек Палицький в 19 сторіччі. Це відомий взагалі чеський історик, мислитель, і його ще називали батьком чеської нації. Так от, власне, Франтішек Палицький витворює цей чеський національний міф. Чому він був потрібен 19 столітті? Всі ми тут сьогодні вже багато говорили про те, що якраз 19 століття – це період, коли лише один слов'янський народ має державність. Тут вже звучало, що дійсно в 19 столітті слов'яни були розкидані між двома імперіями, тобто між Австро-Угорською і Російською. Відтак, на хвилі доби слов'янського національного відродження справді виникає потреба в обґрунтуванні власної ідентичності. І Палицькому нічого не залишається, як романтизувати чеську історію. Таким чином, дійсно, в основі цієї чеської історії покладається міф одвічної чешсько-німецької боротьби. І таким чином чехи хочуть, скажімо так, підтвердити свою давність, свою історичність, ну і, власне, свою автентичність. Тому, відповідно, Масарик спирається на ось цей міф, який національний міф, який запропонував Франтішек Палицький, і, відповідно, створюється певна така романтичне бачення чеської історії. Але на що особливо хочу наголосити, що перед собою ми маємо дуже цікавий прецедент. Ми говоримо не просто про філософію історії, ми говоримо про філософію чеської історії. Масарика неодноразово за це критикували. Критикували колеги, критикували, скажімо так, самі чехи, і багато іноземців також критикували. Але, як на парадоксально, саме на той період, це межа 19-20 століття, чешське суспільство сприйняло цей міф. Якраз він тоді був дуже потрібний, навіть незважаючи на те, що тут було дуже багато і міфологічних, і романтичних моментів. Тому, якщо намагатися продовжити цю тезу, скажімо, говорити про суперечку, про смисл чеської історії, ми можемо казати, що вона найбільше актуалізувалася в кризові періоди розвитку чеського суспільства. Відповідно, це і в міжвоєнні періоди особливої актуальності вона набула і після 1945 року. І триває, як я вже сказала, і досі. Але, тим не менше, головне питання – це спроба перевизначити свою ідентичність. Але, відповідно до мінливого пейзажу сучасності, якщо перефразовувати, так, завершу відому тезу, дійсно чехи перевизначають свою ідентичність. І на завершення я би сказала, що такою своєрідною відповіддю, як на мене, є відповідь Яна Паточки, який, критикуючи взагалі чешську філософію доби національного відродження, критикуючи Палицького, говорить про те, що так, ця філософія була потрібна в той час, це була філософія національної ідеї, вона виконала свою місію, і тому на сьогоднішній день, з його точки зору, є більш прийнятна думка про те, що чехи – це народ, котрий може, наприклад, посідати місце свідка в європейській історії. Тому що справді, якщо, на жаль, немає карти, то ми можемо сказати, що Чехія найбільш центральна з усіх центрально-європейських країн. І дійсно це є такий, знаєте, осередок перехрестя різних шляхів. І тому, відповідно, мені складно прикладати до Чехії ось цю дилему Захід і Схід. Радше я до Польщі це більше актуалізувала, тому що, мені здається, ця концепція пограниччя там дуже часто обговорювалася. Тому, підсумовуючи, зауважу, що на сьогоднішній день, коли ми говоримо про особливості все-таки чеської філософії, я би їх визначила декілька.
Перше – це надзвичайно тісний зв'язок чеської філософії з суспільним і історичним контекстом. Тому що, незважаючи на те, що спочатку філософія почала викладатися в Пражському університеті, Карловому університеті, все ж таки відразу ми бачимо це суспільно-політичне заангажування. І перша постать, яка це демонструє, це Ян Гус. Тому що Гус – це є, власне, теолог, філософ, професор, ректор філософського факультету, який, будучи представником академічного середовища, разом з тим є чеським національним героєм і дійсно важливою постаттю для Чехії. Отже, перша риса – це тісний зв'язок з національно-культурним контекстом. Друга важлива риса – це безпосередній зв'язок дійсно з розвитком християнства і двох таких основних напрямків – це, власне, католицизм і протестантизм, що мало відчутний вплив на розвиток чеської філософії. Наступна риса – це риса, яку спочатку романтизували і опоетизували, її хотіли бачити, це, власне, гуманізм, тому що діячі національного відродження шукали гуманізм і віднаходили, в принципі, і у Гуса, і у Хельщицького, і в громаді чеських братів, і у Яна Коменського. Але, не менше, ми можемо сказати, що спочатку, романтизувавши цю ідею, чехи надали в 20 столітті їй абсолютно практичного значення. Тому що довго не говорити, тому що я можу продовжувати, в принципі, цю розмову. Остання теза. Головне, що це не правослов'я. Все. Ні. Остання теза, яку мені би хотілося зауважити, що є певний такий, одна така наскрізна ідея, яка, в принципі, фундує сучасне чешське суспільство. Це теза, яка, власне, поділяється багатьма сучасними чеськими мислителями. Це ідея правди або життя в правді. Тобто це теза, яку обґрунтовує і, власне, Томаш Масарик. І можна згадати, що на стандарті Чеської Республіки на прапорі написано «Правда переможе». Поки що все, в принципі, цей дискурс не обмежений. Якщо, можливо, є запитання, я спробую. Дякую. Тобто, як ми домовлялись, запитання, а в кінці буде ще репліка після всіх доповідей. Будь ласка. Можна запитання? А чи ви відслідковували зв'язок на чеську філософію з чеською літературою? Добре, зараз коротенько спробую. Безперечно, коли ми говоримо про цей зв'язок про вихід чеської філософії за рамки академіку, за рамки університету, ми можемо говорити про цей зв'язок, тому що дуже багато, велика частина діячів, вони були, власне, і літераторами, і філософами. Ми можемо навести один з таких найбільш типових прикладів – це чеська філософія 15 століття, це Петр Хельщицький, це відомий мислитель, це, знову ж таки, відомий письменник, це людина, яка покладає на теренах середньовічної Європи, це один з перших проявів ідеї пацифізму, які згодом будуть обґрунтовані там Тостим і багатьма іншими теоретиками 20 століття. Так, ми можемо говорити про цей зв'язок, це Ян Коменський і 20 століття. 20 століття, найпростіший приклад, це Карл Чапек і, власне, його лема, чи, можливо, термін «робот», який також є витвором абсолютно оригінальним і доволі такий цікавий, і ще чекає своїх, я думаю, філософських узагальнень. А казано, яким образом, на ваш взгляд, вписується, являється ли якась часть, в якому-то смислі, частю чеської літератури, чеської філософії, як карта себе асоціює у вас з чеською літературою? Давайте я відповім таким чином. Відносно того, як Кафка себе асоціював з чеською філософією, мені трошки складновато відповісти, але про його безперечний вплив на філософські ідеї, екзистенційні ідеї можна говорити, але, знову ж таки, як на мене, я не зустрічала там в курсах так от окремо постаті Кафки. Ну, скажімо так, він більше як перетеча екзистенційних ідей і, ну, можливо, на даний момент скажу так, що це цікаве питання, я думаю, над ним можна попрацювати, тому що це вимагає окремої детальної уваги. Тобто я можу констатувати вплив на ідеї саме екзистенційні на теренах, скажімо так, Центральної Європи, але питання потребує подальшого опрацювання. Я хотіла запитати, ви так ґрунтовно розкрили нам чеську філософію і національні традиції. Скажіть, будь ласка, чи є вплив на становлення української філософії, чи, можливо, взаємовпливи? Чи є такі дослідження у вас знанням до чеської філософії? Ну, дивіться, власне, перший вплив – це, власне, те спільне культурне середовище, котре ми могли розкрити через такий термін, як Кирило-Мефодіївська традиція.
А в сучасному словнику чеських філософів, який виданий університетом міста Брно, є окрема стаття Кирило і Мефодій. От вам перший приклад цієї міжкультурної взаємодії, тому що Чехія спочатку сприймає оці культурні, скажімо так, всередині 9 століття Чехія сприймає культурні імпульси саме із Візантії. І, власне, коли ми говоримо про такий дуже розхожий феномен, як поява слов'янської поселності, то якраз за історичними свідченнями це сталося в 863 році на території Великої Моравської держави. І тут є деякі з моїх студентів, я деколи жартую, коли вони складають іспит, що коли ви йдете по Михайлівській площі, там є скульптурна група «Княгиня Ольга» і, власне, святі Кирило та Мефодій. І я їм кажу, що, в принципі, ми маємо тут певний культурний канон і стереотип, тому що Кирило, він же ж від народження, це є Костянтин, це та перша людина, котра запропонувала, наприклад, визначення філософії для слов'янського світу. І, власне, це визначення філософії Костянтина Кирила-філософа, воно вважається хрестоматійним. От вам, власне, ось той перший приклад міжкультурної філософської взаємодії. Ну, далі можна проводити багато паралелей. Наприклад, частково це, напевно, вплив протестантських рухів, які йшли на Україну через терени Польщі. Ну, відповідно, ще найбільш такий показовий приклад – це Дмитро Чижевський, це, власне, Слов'янський інститут в Празі. І, як на мене, це найбільш яскравий приклад, коли представник української академічної культури, він зробив великий внесок в розвиток чеської філософії, тому що дуже багато досліджував і Коменського, і багатьох інших видатних представників. Клієнт з української також позиції. Ну, можна, так, можна відслідковувати дуже багато цікавих феноменів. Можна коротенько питання. Коротенько, скажіть, будь ласка, а от слухаючи доповідь, дійсно, я формулюю якісь такі для себе концепти, які потім. От в мене складається враження, що все ж таки, коли ми розглядаємо і феномен центральний європейський, так, то ми боїмося назвати цей процес взагалі до 30-х років. Чехія стала одним із останніх форпостів, де монархічна лінія припинила своє існування. Це 30-ті роки. Чи можемо ми вести мову взагалі про період, ми кажемо, національне відродження? До речі, дуже хитрий термін теж дуже так впроваджений. А чи не потрібно поставити питання про філософію національного зародження? Справа в тому, що ми вважаємо, що нації існують ось-ось і знаходяться під історицизмом. Але ми бачимо, що зароджується зараз нація. Але що це за процес, розумієте, от ми спостерігаємо, як це відбувається, а філософським чином ми не можемо осмислити. Власне, чи не є це процес, який ми зараз обговорюємо, це якраз оця передумова, що це філософська філософія національного зародження, ще навіть не появи, не існування, ми зароджуємося, власне. Дякую за слушне запитання. Ну, якщо ми вже змінюємо парадигми, то ми відповідно можемо формулювати певні конструкти теоретичні. Можливо, варто подумати над таким визначенням, оскільки ми можемо відносно Чехії говорити про такий, знаєте, обопільний процес, коли фактично чеська філософія для того, щоб легітимізувати своє існування, вона звертається до власної історії. Тобто фактично такий амбівалентний процес – обґрунтування нації через філософію, філософія через націю. Тому ми можемо казати, що дійсно 19 століття, яке традиційно іменується віком націоналізму, це дійсно є період формування модерних націй. Тому дійсно ми можемо поміркувати, запропонувати, обґрунтувати, але оскільки цей процес триває, то можна подумати, тому що дійсно... Триває традиція, формується українська нація, формується польська нація, чешська. Знов-таки, якщо відійти від уяви про історицизм, про що казала Ганна Васильівна, генетичного існування нації. Так? Бо ми не дамо відповідь, як це існує. Коли ми бачимо зараз процес, ми маємо можливість спробувати його осмислити тим, що висуваємо філософський концепт існування або зародження цього національного творення. Бо ну складно дійсно дати відповідь на те, що в 19 столітті, я вже повторюся, що і Хорватія, і Словенія взагалі-то це не були націями. Вони належали до Австро-Угорської імперії. Все, вони поглинулися як нації, їх ніхто ніколи не розглядав. Те ж саме Македонія була проблема, те ж саме Словаччина, так само Словенія,
це утворення ось-ось. Тут не пройшло ще десь 100 років, як вони припинили бути дійсно. Так і Україна ж насправді то була імперією, елементом Росії. Тобто ми теж належали до імперського середовища. Дякую, це вже майже.